те, що заявлено політично з боку Москви, і тепер уже в конкретної угоді публічно озвучено переміщення нестратегічної ядерної зброї на склади в Білорусі. Це руйнація всієї системи нерозповсюдження. Хоча можна сказати, що в деяких договорах саме тактична ядерна зброя не розглядається, на жаль, а у Росії дуже багато таких зарядів, то зараз Росія використовує це і показує, ну, по суті, погрожує, починає погрожувати, якщо не ядерною дубіною стратегічної ядерної зброї, то от таким от способом. Що це значить? Це серйозний сигнал, і він не змінить ситуації на фронті, абсолютно. Але Росія таким чином хоче дотиснути країни Заходу, щоб вони, в свою чергу, якось підштовхували Україну для миру. Миру в їх розумінні російському – це віддати частину території за те, що вони далі не будуть розвивати агресію, окупацію. Справа в тому, що якби це було там рік назад, то, можливо, їм і вдалося б щось там домовити. Зараз вони отримують зворотні дії. По-перше, що це для України? Для України це значить, що наше приєднання до режиму договору про нерозповсюдження ядерної зброї в якості неядерної держави, коли ми віддали ядерну зброю, це все зараз руйнується. Тобто Україні треба думати про зброю стримування на майбутнє. Хтось пропонує повернутися до теми, все-таки повернути ядерний статус. Я не є прибічником цієї ідеї, але те, що нам потрібна зброя стримування, я вважаю, це можуть бути ракети середньої і меншої дальності. Це ракети в 5,5 тисяч кілометрів до 5,5 і, ну, на першому етапі 1000 кілометрів. Тобто тут треба вже реагувати на цю ситуацію, яка є досить загрозлива. Тепер стосовно суті, контроль Білорусі не передається, але при тому уявіть собі Казахстан, який також в цій же ситуації був, як і Білорусь, Україна, менше зарядів, але також позбувся ядерної зброї, і тепер Росія розміщує в Білорусі. Тобто на що очільник Казахстану Такаєв, ну, щойно якраз так і висловив якесь таке занепокоєння, що відбувається. Тому оця спроба зруйнувати все вщент якраз в сфері розповсюдження зброї масового знищення. Це ящик чи скринька Пандори, яку Росія вже відкрила. І результатом стане колапс саме Росії. Тому що в плані фінансовому, економічному Росія не потягне гонку ядерних озброєнь. Побачимо, як відреагують великі країни, але аналіз ситуації зараз триває серйозний і реакція буде. Ну, принаймні, вони, Росія має на увазі, зараз зняли будь-які бар'єри для постачання Україні, скажімо, ракет більш широкого радіусу дій. Тобто вони вже підняли градус, і тепер всі країни, насамперед США, можуть спокійно надсилати Україні і літаки, і ракети дальньої дії. На майбутнє, ще раз наголошую, Україні треба дивитись на власну зброю стримування. Що це буде? Ну, я бачу такими ракети, от не ядерні, але точні, як високоточна зброя, і в достатній кількості, щоб вони знали, що буде реакція незворотна.